Ну вот и о перспективах, и реальных, или возможно все-таки сроках, будем говорить с Надеждой. Вы вот какие более реальные могли бы назвать сроки, потому что вот, действительно можно назвать как соревнованием в более оптимистичных, что ли, прогнозах за освобождение Донбасса. Что вы скажете? Ну, самое главное перед тем, как начать військову операцию, обов'язково про неї оголосити. А ще бажано в Фейсбуці, в інтернеті, в блогі, в СМІ. Чим більше, тим краще. І тоді вона обов'язково буде непровальною. Більше мені тут додати нічого. Ну, если говорить о сроках. Когда что-то делают, делают, а не говорят. Надежда, ну, дело в том, что он просто сейчас, да, предполагает, что вот если осенью начать, то за 2 месяца можно все сделать, и разрабатывается операция. Когда, мы точно не услышали, это все будет начато. Но вы в интервью «Эхо Москвы» говорили совершенно недавно о том, что, в принципе, за 2 месяца, если я верно вас поняла и услышала, можно все сделать. Вы можете объяснить тогда, как, свое видение? Человек предполагает, Бог располагает. Это первое. Стосовно того, якщо це буде зроблено мирним шляхом, стосовно того, що Росія не витримує санкції, то це буде обов'язково здачею Криму. Ну, на якийсь певний період, як завжди, це відкладеться в довгий ящик. Іншого і немає. Так? І якщо я говорила, що це можна зробити, то це можна зробити дійсно не військовим шляхом, за столом перемовин. В обмін на Крим. Не можна сказати, що в обмін на Крим. Ну вони зараз, якщо вони говорять саме про таку операцію, що вона буде не військовим шляхом, то це буде так. І скільки б не кричали і не рвали на собі вишиванки із трибуни, наприклад, там Народний фронт або там по блок якісь депутати, і будуть кричати, що от ми не здамо, ми там не повинні, ну, ми не повинні відмовитися. Це залишається невизнаними окупованими територіями. Це чергове Придністров'я, Крим. Для того, щоб не зробити ще черговим Придністров'ям Донбас, вони будуть робити це тим, що залишать окупованим Крим. Заберуть Донбас. Іншого шляху я поки що не бачу. Ні, бачу, але військовий. Прикро, що таке висловлювання допустила людина, яка сама пройшла через жахи російського полону, через російські тюрми. Я сьогодні отримав зранку достатню кількість дзвінків з Криму. Люди вимагають пояснень, люди вимагають чіткої позиції держави. Я говорив вже телефоном з Надією, шановною нашою колегою. Я сподіваюся, що вона уточнить свою позицію, жодної поступки агресорові. Більш того, я з цієї трибуни хочу закликати президента України, яка можна скоріше скликати Конституційну комісію, і нам вже зайнятися статусом Криму, майбутнього нашого півострову з моменту його повернення до фактичного контролю. Отже, шановні колеги, ми знаємо одне, що задля збереження України, задля подальшого розвитку, задля вирішення всіх тих питань, які є актуальними для громадян України, жодної поступки українських земель. Рішення суду в Нідерландах щодо повернення колекції скіфського золота. І ми сподіваємося, що ми вже, кажуть, впродовж року обійдемо і апеляційні процеси, і всі інші юридичні складові. І все ж таки, можливо, ну, в нас є таке сподівання, що, можливо, так трапиться, що наприкінці року ми зможемо повноцінно представити цю колекцію для широкого глядача саме в Києві. Це було б також великим знаком того, що Україна зробила все, щоб це було не втрачено, збережено до того моменту, коли Крим буде повернутий, буде безпечний для того, щоб ми могли всю цю колекцію повернути, цю світову колекцію, яка є під захистом ЮНЕСКО, до кримських музеїв. І тепер до 16 травня кримські музеї мають термін для того, щоб вже подати документ, ту так звану апеляцію, де вони викладуть всі свої аргументи, всі свої фе,
чому вони не згодні з рішенням окружного суду. І після того, тобто після 16 травня, Україна матиме до 6 тижнів, аби вже висловити свою позицію. Сьогодні дуже важко прогнозувати дати, да, коли все ж таки буде призначено засідання апеляційного суду. Втім, ми очікуємо, що це буде друга половина 17-го року, не раніше, і відповідно десь там до року від сьогодні, до того, як рішення буде озвучене. Весь цей час, тобто весь цей умовний рік, артефакти з київського золота перебуватимуть в музеї Ларди Пірсона. Узоры мира от крымских татар. Я абсолютно с этим соглашаюсь, потому что наш проект – это действительно трансляция мирных идей. В своем роде это элемент культурной дипломатии, которая испокон веков всегда была присуща крымско-татарскому народу. Специалисты в сфере культурных и социокультурных исследований говорят о том, что в условиях кризиса и напряженной политической обстановки культурное самовыражение через творчество является очень мощным объединяющим фактором для сообщества. Для нашей команды этот проект еще имел и некий такой терапевтический эффект, потому что, собираясь вместе в офисе, готовя вкусный крымско-татарский кофе в Джизве, общаясь на родном языке и обсуждая вопросы сохранения крымско-татарского культурного наследия, мы, по сути, прежде всего для себя реконструировали нашу привычную среду. И наш проект стал местом объединения, социализации, сохранения этничности крымских татар на материковой Украине. Что очень важно еще, мне хотелось бы подчеркнуть, что мы постоянно пытались сохранять связь с теми специалистами, которые находятся в Крыму. Потому что, опять-таки, ссылаясь на результаты исследований, хочу сказать, что только те специалисты, которые находятся на материнской территории, они являются главными носителями и трансляторами истинных знаний о культурном наследии, поэтому для нас эта связь была принципиально важна. Если говорить о технической стороне вопроса, да, говорить непосредственно об этапах реализации проекта, прежде всего, в самом начале проекта мы приобрели оборудование, необходимое для того, чтобы могла функционировать ювелирная мастерская, а у Рустема Скибина был готовый ресурс, и это его вклад в деятельность проекта, его керамическая мастерская, мастерская по изготовлению керамики. И еще два направления – это мастерские для работы с металлом и уникальной крымско-татарской вышивкой. Опытные специалисты из числа крымских татар, мастера, обучали набранных молодых учеников, и как результат – это созданная коллекция прикладного искусства крымских татар, которая состоит из реконструированного женского и мужского национальных костюмов, обуви, предметов быта, металлических, керамических изделий, посуды и ювелирных изделий. Созданная коллекция будет доступна для широкого для просмотра с 21 января в музее Ивана Гончара. Являются таким, такой базой, фундаментом для самоосознания нас как народа. В этих предметах вся история, вся традиция, вся культура нашего народа. И,